Розв'яжемо рівняння. 6902 поділити на Х. Додати 15 дорівнює 73. Спочатку знайдемо 6902 поділити на Х. Це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. 6902. Поділити на х дорівнює. 73 відняти 15. 6902 поділити на х дорівнює. 73 відняти 15 це буде 58. Тепер знайдемо невідомий дільник Х. Щоб знайти невідомий дільник треба ділене поділити на частку 6902 поділити на 58. Х дорівнює ділення виконаємо в стовпчик. 6902 поділити на 58. Спочатку 69 ділимо на 58. Беремо по одному. 1 помножити на 58 це буде 58. 9 мінус 8 буде 1, 6 мінус 5 буде 1. Зносимо 0. 110 поділити на 58 беремо по одному. 1 помножити на 58 це буде 58. 110 відняти 58. Це буде 52. Зносимо 2. 522 поділити на 58, беремо по 9. 9 помножити на 8 буде 72. 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо.

Рівняння розв'язане.